55 юних спортсменів повернулися зі Словенії. Там вони брали участь у 17-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Це такий собі аналог дорослих олімпійських ігор. Українці вибороли 12 медалей. Одна золота, 5 срібних і 6 бронзових. Микола Котенко з Кам'янського на Дніпропетровщині – один з призерів. Він здобув срібло та бронзу у плаванні батерфляєм. Каже, у спорт його привів батько ще 11 років тому. Я любив гуляти під дождем і любив воду, і тому він вирішив мене віддати в велику калюжу. Микола вже вдруге брав участь у фестивалі. Торік здобув золото, але тріумф від перемоги затьмарила війна. Переживання були за батьків, за тренера, який залишився в рідній країні. Цього разу тренер був із хлопцем. Мотивував та підтримував. Тренерський секрет є, мабуть, у кожного тренера. Ну, так як я знаю його вже давно, і він знає мене, то в нас з ним, мабуть, якийсь взаємотандем, тому що він сам хоче здобути і медаль на чемпіонаті Європи, і на Олімпійські ігри. Це його мрія, яку він, надіюсь, в скорому будущому буде його. В олімпійському майбутньому юних спортсменів не сумнівається і міністр молоді та спорту. Вадим Гуцайт привітав їх із достойним результатом. 12 медалей, вся команда молодці, і я вам всім щиро дякую. Я впевнений, що це тільки початок, тому що ви ж розумієте, що з цього тільки все починається. Всі виступи, хто виграв, хто програв. Ви знаєте, що хоч і кажуть, що поразка сирота, так, а у перемоги багато батьків. Але я вважаю, що і програємо ми всі разом, і виграємо ми всі разом. Тому я хочу подякувати всім тренерам, всім фахівцям з Національного олімпійського комітету, з міністерства, які разом відпрацювали. Усі призери отримали пам'ятні подарунки та стипендії від Національного олімпійського комітету. Юрій Кузей, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.